Ну і далі про поширення COVID-19. Щодня в Україні невпинно зростає кількість інфікованих коронавірусом. Цього тижня добовий приїзд нових інфікованих на коронавірус перетнув межу у 8 тисяч випадків. Вже з понеділка, 2 листопада, Ужгород, Берегово, Великоберезнянщина, Перечинщина, Ужгородщина переходять у червону зону. У містах червоної зони починають діяти нові обмеження. Відтак забороняється робота громадського транспорту, відвідування закладів освіти, діяльність ТРЦ, кафе та ресторанів. Новий розподіл набуде чинності з 00 годин 2 листопада. Помаранчевий рівень епідемічної небезпеки у містах діятиме в Мукачеві, Хусті та Чопі, також Бергівському, Виноградівському, Воловецькому, Іршавському, Міжгірському, Мукачівському, Рахівському, Свалявському, Тячівському та Хуському районах області. На момент прийняття рішення показники захворюваності за останні 14 днів по вище наведених територіях вони перевищували, набагато перевищували необхідний критерій 320 на 100 тисяч. Якщо ми говоримо станом на сьогодні, то, до прикладу, місто Ужгород – це більше 400 на 100 тисяч населення, Великоберезнянський район – більше 800 на 100 тисяч населення. По Перечинському району місто Берегове аналогічна ситуація – більше 400 на 100 тисяч. Так як Перечинський район вже практично другий тиждень буде перебувати в червоній зоні, поки покращення ми не спостерігаємо, не дивлячись на те, що там були введені деякі обмеження, але з деякими такими послабленнями. Тобто ефекту такі заходи не дали і, відповідно, всі обмеження, котрі стосуються червоної зони, будуть повністю застосовані до цих 5 адміністративних територій. Ще на минулому тижні завантаженість перетнула позначку 50% і станом на сьогоднішній ранок завантаженість ліжок в закладах охорони здоров'я, котрі передбачені для госпіталізації хворих з підтвердженим або підозрілим випадком на COVID-19, становить 69%. Для того, щоб вся область потрапила автоматично в червону зону, то завантаженість має бути 75 і більше. Тобто це також такий небезпечний критерій, що свідчить про те, що хворих є дійсно багато і дійсно вони потребують стаціонарного лікування.